Бачимо чуток, багато пліток, багато інформації в засобах масової інформації, вибачте за слен, за тавтологію. Але існують якісь розмови там про хтось, кому пропонує 50, 70, 100 тисяч за голос, за деякі відставки. Я не зовсім розумію, в яких кабінетах це відбувається, хто веде такі перемовини, але це точно негативно впливає на діяльність і на імідж Верховної Ради України. На фоні всього іншого, що відбувається іноді з нашими колегами, така інформація точно нам з вами не додає. Тому я хотів би звернутися, я особисто майже переконаний, що це не відповідає дійсності, але я хотів би звернутися до антикорупційних органів, щоб вони все ж таки взяли цю інформацію, опрацювали і, сподіваюсь, спростували ті дані, які ми сьогодні з вами бачимо. Про що я звернусь в тому числі і офіційно. Але це прошу рахувати депутатським зверненням. Паралельно з цим я хотів би звернутися до всіх колег. Я раджу закінчувати, розганяти історії та вішати ярлики, хто на яких олігархів працює. Тому що може вийти так, що хтось вийде сам на себе. Це погана історія, точно не додає ні парламенту, ні суспільству, ні нашій державі. А оцінювати будуть потім по подіям.